Найвпливовішим одеситом за версією рейтингу «Еліта України» став бізнесмен Аднан Ківан. За нього проголосували понад 16 тисяч людей, серед них експерти та представники громадськості. Другим став Сергій Гриневецький, третім – бізнесмен Андрій Ставніцер. Чинний мер Одеси Геннадій Труханов став лише п'ятим. Саме голосування відбувалось в два етапи, де частину голосів формували одесити, а іншу – запрошені експерти. Шло онлайн голосування, то есть любой мог зайти и отметить, выбрать понравившихся себе кандидатов, которые с их точки зрения соответствуют критериям «Элиты Украины». И параллельно эксперты уже не только регионального, а общенационального уровня, 200 экспертов проводили оценивание по 10 критериям. Побачити інших переможців можна на офіційному сайті рейтингу «Еліта України».